Нестерпний сморід заповнив всю Сегецьку вулицю. З залитого підвалу нечистоти почали просачуватись у сусідні приміщення. Мешканці припускають, що прорвало стару каналізаційну трубу, термін експлуатації якої давно минув. Більш за все постраждала друкарня, яка вже 3 роки орендує підвальне приміщення. Пошкодилось усе обладнання, включаючи бухгалтерські звіти. Сьогодні ми от прийшли утром, відкачали, мабуть, відер 100 води. Вылили здесь. Но это бесполезно, потому что там льет с другого подвала и в наш подвал. Значит, уничтожена мебель, уничтожены компьютеры. И что делать? Как людям платить зарплату? Проблеми з цією трубою з'явились щонайменш 20 років тому. З тих пір її час від часу за скаргами мешканців ремонтують, але марно. А на цей раз працівники аварійної служби приїхали на виклик, проте нічого не зробили. Коли вони приїхали, вже було пізно. Було цікаво дивитися на їх лиця вночі, коли вони відкривають люк, а там просто пробка забита під люк. Відкривають наступний, а там те ж саме. І всі 5 люків, всі забиті під верх. Вот. Что происходит? И все дома, которые выше стоящие по уровню, они сливают канализацию в подвал этого жилого дома, Сегетская, 12. Комунальники розводять руками. Вони відповідають за водопостачання та каналізацію на цій ділянці. Тому все, що вони можуть зробити – направити скарги мешканців до відповідних служб. Єдиний вихід – це повна заміна мережі. Але це не в компетенції ЖЕКу. Вони там повинні самі, мабуть, міняти, або, я не знаю, промивати, прочищати. Ну, скоріше всього, мені кажуть, що якщо це треба зробити, то треба просто поміняти участок труби. І буде все нормально. Сморід настільки стійкий, що від нього страждають мешканці усіх поверхів. Говорять, що через чергове засмічення стара труба все ж не витримала. Вони згодні, щоб їм включили воду на довгий термін, але повністю замінили труби. Раз в 2 тижні заїжджають, імітують якусь діяльність, але пахне то до 5-го поверху знизу періодично. Это не очень интересно. Сейчас. Вот. Ну, если эта проблема как-то решается, хотелось бы, чтобы она как-то была решена. Одесити вже втомились боротися з бюрократією самостійно. Люди сподіваються, що їх погук про допомогу буде почутий, і проблема нарешті буде усунена.